Організація «Спілка української молоді» у співпраці з українською діаспорою вже 3 роки поспіль влаштовує доброчинну акцію «Теплом зігріємо серця». Хмельниччина бере участь у ній вдруге. Члени організації «Спілка української молоді» – це міжнародна організація у всьому світі. Спільно збирають подарунки для дітей, батьки яких служать в зоні АТО, які, на жаль, загинули вже на цей час, а також для дітей, які вимушено опинилися за територією свого місця проживання, тобто вимушені переселенці. Минулоріч майже 400 дітей військових отримали такі подарунки. У 2016-му це число зросло в рази. Цього року планують роздати 1100 подарунків. Діаспора Сполучених Штатів Америки відправила на Хмельницький, зараз ми якраз в процесі отримання цих подарунків, відправили 740 подарунків іменних, тобто попередньо були узгоджені списки. Подарунки складали різні сім'ї відповідно до віку тої дитини, яку вони запропонували. Списки дітей формували різні організації області. Особисто наша служба дала 480 дітей, учасників АТО, які є дійсно діючими учасниками АТО на даний момент часу. Ми до того відносимося досить серйозно, тому що ми вже другий рік поспіль їздимо, вітаємо цих діток 31 числа. Тому ми співпрацюємо також з капеланами, військовими капеланами, і велику частину дітей надавали капелани, які також безпосередньо і самі їздять в зону АТО, і вони, зокрема, спілкуються з цими сім'ями військових. Тому велику частину списків надавали також і вони. Аби забезпечити усіх дітей зі списку подарунками, в обласному центрі планують провести благодійний ярмарок. Мерія дала нам будиночок. В той будиночок ми запрошуємо, по-перше, хто може приносити свій хендмейд, а хто може прийти і купити за символічну ціну ці вироби для того, щоб на ті кошти, бо все буде як положена запакована скринька, будемо її вскривати при громадськості кожен день, бо дітки з Краматорська просять канцелярію, ну то, що саме ходове. Також для дітей організують святковий концерт. Відбудеться він 21 грудня в приміщенні Хмельницького університету управління та права. Саме під час святкового дійства й будуть роздані подарунки. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.